Добрий день. Сьогодні розглянемо ніж під назвою Grind від компанії Worsted Cutlery. Ніж доволі цікавий. Мені сподобався. Незвичайний і по руків'ю, і по клинку. Далі все буде видно. Давайте трохи його роздивимось. Потім пройдемось по ТТХ і так далі. Ось так. Давайте поговоримо про технічні характеристики, а далі поспілкуємось. Клинок. Клинок довжиною 82,5 см. По обуху товщиною 3 мм. Відкривається за двосторонній шпиньок. Є дол, це декоративний, хоча можна відкрити і за нього. Але тут гарна механіка, підшипники стоять, тому вручне відкриття це так. Для тих, кому це подобається. Середнім пальцем знизу, великим можна відкрити. Перед камерою буде не дуже зручно, можна просто відкинути взмахом. Сталь на клинку 154 cm. Клинок цікавий тим, що це сканді спуски. І є два варіанти у виробника. Там майже все ідентичне і по руків'ям, по кольорам, але ось відрізняється. Є моделі, які йдуть зі сканді в 0, і є моделі, які йдуть зі сканді з мікропідводом. В моєму варіанті це сканді з мікропідводом, дуже гострий і треба бути обережним, бо я їм грався і вже він мене вкусив, то, мабуть, признав. З одного боку є логотип і напис Worsted, це виробника. З іншого боку маркування сталі 154 cm і назва моделі Grind. Невеличкий шрифт, якісний, невеличкий розмір, не так сильно бросається в очі. Фініш клинка Stonewash, там, де немає спусків. Руків'я. Руків'я в нас цікаве тим, що це так званий frog pattern. Воно доволі ціпке, але, якщо чесно, на кишені тримається воно міцно, ніж. Але коли знімаєш, за рахунок такої 3D-обробки, виходить, що кишеня не дуже буде радіти. І якщо там багато туди-сюди його знімати, одягати, то воно прорветься. Зроблена накладки із мікарти. Мікарта не полірована, вона шероховата і, принаймні на моєму екземплярі, видно навіть таку ворсу. Але з часом вона притирається, коли він тільки прийшов, то вона була більша. А зараз просто стирається або руками заполіровується. Стандартно конструкція відкрита, два стальних лайнери, з обох боків накладками з мікарти. Кліпса глибокої посадки,
переставляється на обидва боки. Підйом у кліпси не дуже великий, але є місця посадкові для кліпси з фрезеруванням, плюс вінти, які кріплять кліпсу, вони в потай. Тому на кишені заходить добре, принаймні шов до кінця проходить. Кліпса середньої жорсткості. Ну, підйом, скажімо так, я би трохи більше зробив, бо інколи чіпляється і там одразу не заходить на кишеню. Зібраний на осьовому одному і на двох бонках. В мене є ще модель, називається Night Shade. Там також конструкція схожа, осьовий, дві бонки ще, але і що на тому, що на цьому, чомусь виробник ставить бонки поряд. Нащо це зроблено, не знаю, ну, мабуть, так вирішили. В кінці руків'я є темлячний отвір, доволі великий. Ну, із-за того, що фактура накладок Frag Pattern, там казати про те, що там зняти фаски, ну, немає сенсу, бо воно там все таке неоднорідно, нерівне, тому все одно може перетиратись. В осьовому у нас стоять керамічні підшипники. За цього механіка дуже добра. Регулюється просто. Ну, якість ножа гарна. Все підігнано, тому з регулюванням взагалі не було питань. Я ножі всі розбираю. Далі буде теж вставка відео, де він в розібраному стані. І коли збирав, навіть багато там регулювати не треба було, все стало по центру, люфтів немає. З цим все добре. Замок на ножі штифтовий, називається у цього виробника Crossbar Lock. Ну, це ми знаємо розновидність якого замка іде. Ну, мені такий замок подобається. Ну і взагалі це навіть універсальний замок із всіх. Ну, майже, да. Замок зроблений добре. Можна закрити ніж, відтягнувши двома руками, а можна двома пальцями, а можна одним. І він закривається. Бо на деяких там буває виробниках двома пальцями відтягуєш, працює нормально, а коли один йде перекос і клинок не закривається. Ще що, скажімо так, було приємною несподіванкою, або навіть здивуванням з приводу замку. Всі знають, що там стоять дві пружини. І буває, що вони або сильно жорсткі, або навпаки. І треба їх регулювати. А регулювати як? Або їх трохи зігнути, і він буде легший, або розігнути їх, і тоді буде більш жорсткий замок. Тут же виробник, це знову буде видно на розборі, зробив, скажімо так, отвори. Я коли там дивився, всередину заглядав, дивлюсь, там, де один кінець пружини кріпиться в лайнер, зазвичай просто є отвір невеличкий, куди він входить і тримається. Тут, дивлюсь, стоїть 3 отвори зроблені. Спочатку не зрозумів, нащо, думаю, може якісь технологічні отвори. Але потім зрозумів. Там шах цих отворів десь 1 мм. І тому, наприклад, от із заводу ніж прийшов і пружини стоять в середньому отворі. І якщо, наприклад, для когось замок більш жорсткий, то можна пружину переставити наперед, і вона стане м'якша. Хто хоче навпаки, то можна поставити на саму
останню, і він буде ще більш жорсткіший. Ну, я залишив в середньому положенні, як він був. Мені це більше подобається. Воно і не сильно м'яко, і не сильно жорстко. Тобто він тримає, ну, тиск такий, що тримає клинок нормально в руків'ї, ну і вистрілює краще, бо є натяжіння на пружинах і вони вилітає. Ну, скажімо так, це, мабуть, дрібниця, але приємно, що виробник думає про такі дрібниці. І для кого ж це не важливо, ну, мені, в принципі, теж глобально, але це якби така маленька увага до клієнтів, до користувачів своїм ножем. Давайте я зроблю вставочку по розборці цього ножа, а далі, мабуть, порівняємо. Дивимось. Так, давайте тоді порівняємо. Ну, скажімо так, з аналогічним замком в мене доволі багато ножей. Ну, багато в розрізі моєї загальної кількості. А так як це мій один із улюблених замків, то я думаю, вони в мене якось так з'являються. І подивимось. Кладемо так. Що можна взяти? Давайте візьмемо ось такий СРМ. Такий самий замок, мікарта. Ну, раз ми пішли по СРМ, візьмемо ще ось такий космічний СРМ. Так. Що в мене ще є? Є ось такий FreeTiger FT2103. І, наприклад, візьмемо ось такий. Це теж від цього виробника Worsted Cutlery Night Shadow. Ну, це якби тут G10 і Liner Lock, але в принципі вони по розмірах схожі. І по клинку, і по руків'ю. І от, як я казав, ви бачите, да, вінти на руків'ї. Бонки стоять на грінді в кінці, дві поряд. І на Night Shadow теж стоять дві на руків'ї поряд позаду. Але тут трохи темлячний отвір зроблений між ними, але все одно доволі там, близько одна до одної бонки. Для чого не зрозуміло, ну, мабуть, так бачать. Ну, на функціонал це не впливає, конструкція жорстка, нічого не гуляє. Я думаю, що навіть і одної бонки було б достатньо, але так вирішили. Кліпса полірована, там буде блищати, але знову ж, не знаю, для мене проблемою не було, що вона так там блищить чи не блищить, я навіть не звертаю увагу. Так що ось такий красунчик. Ось так воно виглядає. Роздивимось його ще краще. Залишаються трохи розводи. Ну, розводи більше залишаються на сканді спусках, бо там сатін дрібний. Для відео протираю, але все одно залишається. До речі, не сказав, вага цього ножа 104, ну майже 105 грамів. Ой, доволі, ну, скажімо так, за 100 грам він вийшов. Хоча
Давайте подивимось на баланс. Де він? Ну, ось дивіться, баланс ровно на підпальцевій виїмці. Він полегшений, є отвори там в лайнерах. Думаю, якби треба було ще зменшувати вагу, то баланс був би не такий гарний. А так вийшло все топчик. Загалом приємний ніж. Цікава обробка руків'я, мікарта мені подобається. Загалом по якості, ну, в мене тільки два там ножі від СРО і від Vosted Cutlery. Ну, по якості питань не було. Цікавий грінд на клінку. Саскандів в мене ще не було. То, мабуть, ну, я в принципі небагато точив ножів. Сканді не було, хоча тут зроблений мікропідвод на моєму екземплярі. То, думаю, там глобально сильно не буде проблем з цим. Ну, будемо користуватись, дивитись. Ну, а далі може буде якесь там відео колись з тим відчуттям, яке він залишить після деякого часу по юзу. Дякую всім. Заходьте, підписуйтесь. Всім гарного дня.